Ратуша, 10 ранку. На депутатські місця розкладають проекти рішень. Даремно. Більшість крісел залишиться порожніми. Свобода у ратушу не прийшла. Що в нас з лівим флангом? Зараз я бачу, колеги депутати від «Свободи» відсутні сьогодні в сесійній залі. Без «Свободи» депутати не збирають кворуму. Сесія неправочинна і приймати бюджету не може. Я розумію, що частина з них сьогодні, напевно, десь відпочивають на тих чи інших курортах і не захотіли переривати свої відпустки. Але це є аномально, коли в країні йде війна, так некрасиво, так підло ігнорувати інтереси громади міста Львова. Двоє свободівців таки прийшли, однак реєструватись відмовились. Керівник фракції твердить, демарш на знак протесту, мовляв, проект бюджету не готовий, голосувати за нього ніхто не може. Депутати, які прийшли, більша половина його прочитати не встигли до кінця. Особисто знаю, говорю. Більша половина з тих, хто прийшов, не готові голосувати за нього, про що публічно заявляю. Однак депутати, які прийшли, заявили цілком протилежне. 4 із 6 фракцій у спільній заяві назвали вчинок свободівців неповагою до колег. За бюджет, на їх думку, голосувати треба і чим швидше. Цей бюджет готовий на відсотків 90-95, але в будь-який момент ми можемо внести зміни до нього. Тобто ми практично кожну другу сесію минулого року вносили зміни до бюджету. Зібрати кворум, обдзвонюючи відсутніх депутатів, не вдалося. Півдня у сесійній залі змарнували і керівники районів. Без бюджету вони не можуть братися за ремонти доріг і будинків. Чим швидше буде прийнятий бюджет, тим швидше будуть оголошені тендери, будуть визначені переможці, будуть укладені угоди і буде можливість проводити ремонтні роботи. Однак першими відсутність бюджету відчують працівники шкіл і медичних закладів. Тепер ці галузі фінансує держава. Гроші на зарплату перераховують із Києва у міський бюджет. Допоки його нема, немає грошей. Звичайно, нема гарантії 100%, що якщо ми прийняли б сьогодні бюджет, то завтра поступили б гроші. Це одна з умов, бо якщо ми не приймемо, то 100% нам гроші не йдуть, скажімо, на цьому бюджеті. Зволікаючи з бюджетом, депутати підкладають свиню і тим закладам, які цього року змінюють господаря. В результаті децентралізації змінилися перелік установ, які фінансуються з різних бюджетів. Цілком очевидно, без бюджету в рамках 1/12 попереднього бюджетного періоду ці установи будуть поза цим фінансуванням. Депутатський кворум спробують зібрати у понеділок. Арсен Данилюк, Володимир Квятковський, головні новини Львова.